Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Момент істини» на телеканалі ТІВІ7+. 5 грудня в Україні відзначається День працівників статистики. Дата пов'язана з проведенням у 2001 році першого всеукраїнського перепису населення – найбільш масштабної статистичної роботи. Але перепис – це лише мала частина статистики. У нас в гостях сьогодні представники цієї вкрай складної, але такої необхідної професії. Тож я готова вітати в нашій студії Наталю Васильівну Романову, начальника відділу статистики головного управління у Хмельницькій області, Вікторію Юрівну Єван, начальника відділу обстеження умов життя домогосподарств Головного управління статистики у Хмельницькій області, та Людмилу Олександрівну Хамську, начальника Головного управління статистики у Хмельницькій області. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії. Власне, розпочнемо нашу розмову з того, як представлена сьогодні система органів статистики у Хмельницькій області, пані Людмила. Ну, органи статистики в нашій області, як і в інших областях, представлені Головним управлінням статистики у Хмельницькій області, яке має свою структуру в місті Хмельницькому і також відокремлені наші структурні підрозділи у всіх районах нашої області. Безпосередньо органи статистики працюють з підприємствами, з установами, з організаціями, зі всіми тими, хто підпадає під статистичні спостереження за місцем знаходження або виробництва, або за місцем знаходження головного підприємства. Тому на сьогоднішній день всі підприємства за своїм місцем розташування в районному центрі, в обласному центрі мають орган статистики. Ну і якщо говорити про нашу систему, це вона налічує майже 350 працівників. В основному статистика має жіноче обличчя, тому що більше 90% у нас в нашій системі це працюють жінки. Ну і наш колектив, він характеризується такою стабільністю. Хто приходить в статистику або іде з статистики на початку своєї кар'єри, але якщо вже залишається, то вже залишається на довгі роки. У нас більше 5 років в нашій системі вже працює майже 85% наших працівників. Із них чверть. Це вже люди, які пропрацювали і віддали нашій системі більше 20 років свого робочого життя. Які основні завдання та обов'язки покладені на працівників? Ну, звичайно, основною, як говориться сьогодні, місією органів статистики, це є збирання інформації про те, що відбувається в суспільстві. Ми проводимо статистичні спостереження. Під час цих статистичних спостережень проходиться збирання, узагальнення, опрацювання і, що саме важливо, це оприлюднення, публікація результатів, все ж таки, що відбувається в нашому суспільстві, які події відбуваються, скільки в нас, яке в нас виробництво того чи іншого тієї чи іншої продукції. Звичайно, статистика – це великий економічний блок і великий соціальний блок. До економічного блоку це знову таки виробництво продукції і промисловості, і сільського господарства, і будівництва, і розвиток торгівлі, розвиток сфери послуг. І ми збираємо інформацію про нашу інноваційну діяльність підприємств. Ми збираємо інформацію про експорт-імпорт нашої продукції, про внесення інвестицій, про зовнішні економічні зв'язки підприємств нашої області, ну, з партнерами з інших країн. Ну і, звичайно, дуже великий блок – це наш соціальний блок, це рівень життя, це доходи, це наша зайнятість, це наша заробітна плата. І дуже багато таких гострих питань, які на сьогоднішній день статистика не обходить, це, звичайно, і заборгованість заробітної плати, оплата житлово-комунальних послуг і отримання субсидій. Дуже-дуже багато різноманітної такої інформації акумулюється в органах статистики. І якщо ми проводимо статистичні спостереження, вони бувають різні. Це бувають поточні, річні, якими охоплюється там більшість підприємств або установ. І також у нас статистичними спостереженнями охоплюються і підприємці, і сім'ї, і населення, і дуже велике
Участок от роботи, то, що ви говорили з самого початку, це проведення переписів, тому що переписи – це дуже такі масштабні, великі роботи, вони і потребують багато фінансових ресурсів і людських ресурсів для того, щоб проводити такі масштабні роботи. Якщо хто пам'ятає перепис 2001 року, наскільки це була така важлива робота, наскільки всі про неї знали і наскільки то, що люди наші збирали інформацію, потім цю інформацію треба було обробити, треба було узагальнити, треба було зробити підсумки, проаналізувати ці всі підсумки. Ну і, звичайно, ми знову-таки чекаємо цієї роботи, вона десь має бути найближчим часом, як тільки в нашій країні буде все добре і знайдуться кошти на проведення цієї роботи, то у нас на кону і перепис населення, і перший сільськогосподарський перепис. Ну і, звичайно, повернуся, що статистичні спостереження, які ми проводимо, це лише така маленька частина, напевно, нашої роботи, тому що ті, хто стикається з статистикою, ну так думаю, що ну, віддали їм звіт, вони там собі порахували, та і на цьому закінчилась їхня робота. Ні, на цьому наша робота не закінчується, тільки початок нашої масштабної роботи. На основі всіх інформацій, ті, які дають нам підприємства, ну і чи ті люди, які охоплюються статистичними спостереженнями, це тільки початок цієї роботи. Далі йдуть розрахунок індексів розвитку нашої країни, далі йдуть узагальнення, розрахунок макроекономічних показників, які на сьогоднішній день є дуже важливими. І якщо ми говоримо про те, що сьогодні найбільше звучить і найбільше аналізується на міжнародному рівні, це, звичайно, макроекономічні показники розвитку країни. Це все потім із тієї інформації, що ми отримали від підприємств, організацій, установ, ми далі працюємо і працюємо і працюємо для того, щоб мати якісний такий статистичний продукт і щоб мати таку якісну статистичну інформацію, якій би довіряли, напевно, всі наші користувачі. Пане Вікторію, відділ, яким ви керуєте, так, має назву дуже цікаву, на мій погляд, обстеження життя умов домогосподарств. Розкажіть трошки детальніше, що це за напрямок роботи, в чому він полягає і чи можна сьогодні дійсно обстежити життя умов домогосподарств? Або будь-якої сім'ї, скажімо так. Звичайно. Статистика займається не тільки звітами підприємства, вивчає цифри та тенденції розвитку країни, а й досліджує буденне життя наших пересічних родин. Саме на ці питання ми вивчаємо, як ми живемо, наскільки бідно, наскільки заможно, що ми їмо, де мешкаємо, як ми взагалі виглядаємо, на що сподіваємося в майбутньому, чого нам взагалі не вистачає. Відповіді на усі ці питання дійсно дає обстеження умов життя домогосподарств, яке вже впродовж багатьох років проводиться по всій території України, зокрема в Хмельницькій області. Обстеження бюджетів сімей, так, як воно називалося раніше, має багатолітній історичний досвід і тягнеться ще з кінця 19 століття як єдиний засіб для вивчення рівня життя населення. Обстеження умов життя домогосподарств в тому вигляді, в якому воно зараз є, було впроваджено Держкомстатом України з 1999 року. Воно є платним, виконується на постійній основі, відповідає всім міжнародним стандартам і відповідає сучасній демографічній та економічній ситуації в країні. Всі домогосподарства, які приймають участь в цьому обстеженні, репрезентують все населення нашої країни. Інформацію збирають фахівці з інтерв'ювання, це також працівники головних управлінь статистики, які безпосередньо спілкуються вже з нашими респондентами, тобто з домогосподарствами. Слід зазначити, що програма обстеження умов життя домогосподарств містить настільки унікальну інформацію, яку не можна отримати з інших джерел. Тому питання конфіденційності, захищеності і таємності цієї інформації знаходяться на першому плані, скажімо так. Таємність інформації взагалі
захищена законами України про державну статистику та про інформацію. І ми, як працівники органів державної статистики, несемо відповідальність за її розголошення, ну, відповідно до чинного законодавства. Статистика знає все. Є такий вислів, да? В книзі «12 стільців». І з цієї книги він вже став крилатим. І викликає у нас у всіх посмішку, коли ми його чуємо. Але це дійсно майже так. Ми знаємо все, ну, але може майже все. Тому що саме це обстеження мого життя, воно висвітлює буквально всі сторони, ну, нашого дійсно життя. Так, за даними обстеження мого життя, в нашій області налічується близько 500 тисяч домогосподарств, більшість з яких, дві третини, мають у своєму складі працюючих осіб. Два домогосподарства з п'яти мають у нас дітей. Причому в більшості з них по одній дитині. На жаль, 20% всіх домогосподарств, де є діти, це не повні сім'ї, де дітей виховує або батько, або мама. Ну, давайте спробуємо змалювати так картину нашої середньостатистичної родини, яка складається в середньому з трьох чоловік. Бюджет нас, такої родини, складає близько 4 тисяч в місяць на трьох чоловік. Більше половини бюджету ми направляємо на харчування. 20% ми витрачаємо на придбання непродовольчих товарів. 10% з нашого бюджету йде в нас на оплату послуг. Якщо нас питають про рівень нашого добробуту, то ми найчастіше кажемо, що ми бідні, що коштів нам не вистачає. Але не питання, скільки ж коштів нам треба, щоб не відчувати себе бідними, то виявляє, що не такими вже й вибагливі. Бо кожен четвертий з нас задовольнився б сумою в 3 тисячі гривень щомісяця. А якби вже ми мали по 5 тисяч на одну особу щомісяця, ми вже, кожний шостий з нас, міг би назвати себе представником середнього класу. На жаль, не сьогодні, ну, такими вважає себе лише кожен сотий хмельничанин. На питання щодо наших житлових умов, є таке цікаве питання в нашому блоці при обстеженні. На що б, якби от на нас напали раптом гроші, да? Тобто нас бюджет збільшився в декілька раз, на що насамперед ми б направили кошти? Виявляється, що перш за все, ми б направили кошти на покращення своїх житлових умов. На рухомість, так? Так, так. Mm-hmm. На другому місці стоїть лікування, і на третьому місці ми всі поїхали відпочивати. Звісно. Ну, стосовно наших житлових умов. Більшість наших домогосподарств, це понад 60%, мешкають в індивідуальних будинках. Майже третина має у власності квартири. Два домогосподарства з кожної сотні в нас ще мешканці гуртожитків. І ще в нас виявляються є комунальні квартири, де кожен сотий хмельничанин в нас мешкає в комунальних квартирах. Все наше житло, більшість нашого житла, досить старе. Воно збудовано в 60-70-ті роки. Навіть кожна сьома родина в нас мешкає ще в житлі, яке збудоване в 50-ті роки і раніше. В нових будівлях, з введених в експлуатацію в 2001 році і пізніше, дозволяють собі жити лише три домогосподарства із 100. Стосовно тепер здоров'я. Виявляється, що більше половини наших мешканців вважають себе здоровими. Майже третина дещо скаржиться на стан свого здоров'я і рахує його задовільним. Кожен восьмий вважає, що він хворий. Ну, найбільшими хворобами в нас страждає це гіпертонія зазвичай і хвороби серцево-судинної системи. Але ми з цим боремося, особливо чоловіки, бо в нас кожен п'ятий чоловік повідомив, що хоча б раз на тиждень він займається фізкультурою та спортом. Ну, жінки, як не на диво, жінок цей показник дещо гірший, бо в нас кожна сьома жінка лише займається фізкультурою та спортом. І, ну, таким чином намагаються не потрапити до категорії з надлишковою масою тіла і ожиріння, яких в нас найголовніше питання для жінок, напевно. Так, так. 53% жінок взагалі населення нашої області повідомили, що вони мають надлишкову масу тіла. Тепер стосовно нашої освіти. Кожен п'ятий з нас має вищу повну освіту. Майже стільки, трошечки менше, має повну загальну середню освіту. Кожен шостий закінчив професійно-технічне училище, але 7 респондентів із 100 в нас взагалі не мають навіть початкової освіти та неписьменні. На питання –
Є в нас такий цікавий блок питань, що ви очікуєте в подальшому і хто має нести відповідальність за наш добробут. Стосовно відповіді на це питання, з року в рік все менше респондентів у нас, на жаль, покладаються на державу. Якщо в 2006 році переважна більшість з нас вважала, що держава відповідальна за рівень нашого добробуту в сім'ях, і лише 9 осіб із 100 покладали цю місію на себе, то на сьогодні лише кожен п'ятий покладається на державу, а кожен шостий вважає, що тільки він спроможний захистити свою родину і відповідальний за її добробут. Так, матеріальний статок дуже важливий в нашому житті, але при вивченні думки респондентів стосовно соціальних та особистих цінностей в житті, на перше місце всі ми практично ставимо здоров'я. На другому місці в нас родина і діти, і лише на третьому місці стоїть матеріальний статок. Ну, такими ми приблизно сьогодні є. Ну, але заглядаючи в майбутнє, ми, хоча і не всі, а лише кожен сьомий із нас є оптимістом. І ми віримо, що наступний рік в нас буде кращим і в рівні добробуту, і в рівні здоров'я, і в рівні освіти, що ми досягнемо того рівня умов життя своїх, ну, на який ми варті і сподіваємося. Напевно, це спостереження проводиться саме у новорічну ніч, коли всі піднімають келихи шампанського і бажають того, щоб у наступному році все погане відійшло у старий рік, а все краще відбулося саме у цьому році. Так. І ще, користуючись нагодою, хочу звернутися до наших краян, ті, що вже приймали участь в цьому обстеженні, бо воно проводиться вже дуже багато років, і подякувати їм за спільну співпрацю, за розуміння, за ті втрати невеликої кількості часу, що вони на нас не шкодіють, і також побажати їм всього найкращого, і сподіваюся, що всіми спільними зусиллями досягнемо такий рівня добробуту, на який ми варті. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, як відбувається в області моніторинг цін? Інформацію про ціни одержуємо шляхом реєстрації. Фахівці державних органів статистики щомісячно з 1 по 25 число безпосередньо відвідують магазини і реєструють ціни на товари. Ну, а деякі товари реєстрація проводиться протягом повного місяця. Це ті товари, які зазнають більш значних коливань цін. Головна умова реєстрації – це, щоб ціни були співставні. Тобто ціна реєструється на один той самий товар в тому ж магазині, в ті ж самі числа. Для чого це робиться? Для того, щоб уникнути впливу зміни в асортименті, в якості або цінової політики самого підприємства торгівлі. Скільки товарів реєструється, ціни на скільки товарів? Це найбільш такі уживані товари, вони визначаються на підставі якраз обстеження умов життя домогосподарств, про що розповідала Вікторія Юрівна. І вони... Продукти першої необхідності, так я розумію, напевно, хліб, молоко, так, такі не тільки продукти харчування, туди входить і товари взуття, одяг, непродовольчі взуття, одяг, предмети домашнього вжитку, всі види послуг, ну, це і послуги перукарень, плата за житло, воду, електроенергію, оренда. І це набір фіксований. Він єдиний для всієї країни. І для того, щоб він був сучасним і відповідав вимогам часу, він переглядається. От останні два роки було введено такі послуги, як послуги нянь, послуги інтернету, послуги мобільного зв'язку. Дуже цікаво, що от послуг нянь, тому що я знаю, що насправді такі послуги користуються популярністю чомусь більше у мегаполісах. І я так розумію, що у нашій області теж зафіксовані випадки, коли звертаються за допомогою. Звертаються, так. Да. Дуже важко знайти цих нянь. Але... Це вже інша зовсім справа. Да. Я сказала, що всього 335 товарів, на які реєструються, і на кожний товар мінімум фіксується десь 10 цін. Іноді це буває до 20. Тобто, якщо 335 і мінімум 10, то кожного місяця ми збираємо біля 5 тисяч цін лише на один вид товару. Так? Ну, взагалі, це 5 тисяч цін, а то буває і більше. Які підприємства залучаються до обстеження?
до обстеження ми відбираємо підприємства шляхом складних математичних розрахунків. Для чого це робиться? Для того, щоб відібрати, по-перше, підприємства всіх форм власності, це і юридичні особи, і підприємці, і фізичні особи. І крім того, підприємство має бути, має більшість покупок саме на цих підприємствах. Вони більш популярні, напевно, серед населення, так? Так. Найбільш популярні серед населення такі. І вся, також хочу наголосити, що вся зібрана під час реєстрації інформація залишається конфіденційною, вона ніде не публікується, і дані надаються тільки в вигляді зведеної інформації. Ну, вся зібрана інформація про ціни, потім ми її використовуємо для розрахунку індексу споживчих цін. Індекс споживчих цін – це, по суті, вимірник інфляції. Цей показник став розраховуватись не так давно, відносно з 91-го року, бо вважалось в умовах ринку планової економіки під час Радянського Союзу взагалі мови про інфляції не було. Ну і я тут згадала, Людмила Олександрівна розказувала про перепис населення. Це порівняно з цим обстеженням дуже взагалі молоде обстеження, бо перепис населення в нас згадується ще в Біблії. Коли Марія мала народити Ісуса, вона з чоловіком відправилась в Віфлеєм, де на той час проводилась перепис. Дуже цікава інформація. І ну, перепис тоді кожен мав прийти і зареєструватися. Зараз відповідно до того часу, зрозуміло, що ми з паспортом виходили. Зараз навпаки, ми приходимо до кожного громадянина. Ну і індекс споживчих цін розраховується на підставі, знову ж таки, даних обстеження умов життя домогосподарств. Ціни і розраховані індекси, вони зважуються на пропорційно тим товарам, які найбільше вживаються домогосподарством. Ну, хочу сказати, що цей показник, індекс інфляції, він має дуже таке дуже складний в соціальному плані. Чому? Бо кожен громадянин інфляцію сприймає через свої призму своїх витрат. Через гаманець, можна говорити простіше. Чому? Тому що на це впливає і доход, і навіть місце проживання, і уподобання якісь. І тому досить часто сам показник дуже неоднозначно трактується. Я хочу вас запитати, шановні гості, не знаю, кого краще, вас, Вікторія Юрійовича, вас, Наталія Васильовна. От є такий міф про те, що у супермаркетах і у магазинах зазвичай продукти чомусь от є дорожчими, ніж на ринках чи на стихійних там якихось таких прилавках. От хочу запитати, чи проводили ви таке дослідження, куди ходять хмельничани частіше? По продукти першого там такого першої необхідності, саме хліб, молоко, просто вибігти десь в якийсь найближчий магазин, чи все-таки вони збираються в суботу і неділю, і традиційно йдуть за цілим списком саме на базар? Ну, ми не проводили такого дослідження, і в принципі я навіть не можу сказати, які магазини дешевше, бо це знову ж таки конфіденційність, яка гарантується законом України про державну статистику. Але більшість покупок все-таки в супермаркетах. Супермаркети. Пані Людмила, сьогодні Україна йде до Європи. Всі ми прагнемо бути такими справжніми, сучасними, українськими, такими незалежними і успішними людьми. Як оцінюють сьогодні от саме міжнародні фахівці роботу статистики? Процес інтеграції всіх країн у світові співтовариства починається, напевно, з аналізу того стану речей, які є в країни-претендента. І такий аналіз здійснюється в першу чергу, це на основі офіційної статистики, яку ми от на сьогоднішній день займаємося. І перше питання, яке от в цьому напрямку піднімається, наскільки можна довіряти статистичній інформації цієї країни, яка аналізується, яка претендує на вступ до того чи іншого співтовариства.
Наша українська статистика вже досить тривалий час працює з міжнародними статистичними організаціями. Основна мета цієї співпраці – це наближення нашої української статистики, національних статистичних стандартів до стандартів, міжнародних стандартів, до стандартів Європейського статистичного кодексу практики, так як він називається, і визначає стандарти виробництва і поширення статистичної інформації. Так що постійно у нас налагоджена співпраця з міжнародними організаціями, і ще у 2011 році проводилась адаптована глобальна оцінка діяльності та статистичної служби України. І за результатами цієї оцінки було підтверджено принципову відповідність української статистики міжнародним та європейським стандартам. Так що ми можемо сказати, що наша українська статистика йде в ногу з міжнародною статистикою і при цьому удосконалюється як міжнародна статистика, так удосконалюється і українська статистика, і довіра до статистики на міжнародній арені, до української статистики довіра є. Завершення нашої програми. Чого хотілося б побажати вашим колегам? Я, от користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників з професійним святом. Перш за все, подякувати їм за сумлінне виконання своїх обов'язків і побажати і своїм колегам, і, напевно, всім нашим глядачам миру, спокою, міцного здоров'я на довгі роки, невичерпної енергії, щастя, добра, достатку, добробуту. Хай щастить. Я приєднуюсь до привітань. Хочу побажати також усім нам, щоб ми ходили на роботу з гордістю, бо рівень зарплати був достойний нашої важкої таки праці. Додому, щоб ми поверталися з радістю, бо там тепло, затишно, спокійно. Я вам дякую за розмову, а нашим передачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були представники Головного управління статистики у Хмельницькій області. Наша знімальна група та колектив також долучається до привітань. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та творчих злетів. Дякую, що дивились нас. До побачення.